йде сюди, чи що він робить? Коротше, ми підемо спати. Але що, я не помню. Ми маємо на ній сюди прийти? Ми маємо на ній прийти? Ну, на Майдан? На Майдан. Він каже, зараз ти хочеш спати, правильно? Кібернути, чи як? Хлопці казали, щоб ми були. Там вони є біля нас? Хто? Ну, п'ятий канал. А? Я не знаю, як це, їм що, я цей файл, я тобі перешукаю. Ти що хочеш мені що? Мені не треба сказати, що, ну, типа, від мене. Мені не треба слава. Я просто подадуть, що тут робиться, там не знаю, чи знаю. Так там кругом мене, я не бачу, щоб там були якісь камери професійні. От такі ось хлопчини, які там щось трохи є. Не було таке, щоб полюбити цю камеру, то ж не є така. Ну, ну то я тобі... А? Подивимося, ти маєш, я не знаю, я не бачу. Ну я знав більше. Концепт піднімали, так? Концепт? Так. Ну то теж не є така камера. Та мені що? Потрібно буде, хай роблю, мені потрібно, хай викидують, а мені що? Я тобі зараз треба, треба то сховати, бо хто... Так, куди ми маємо ходити? Во! Ми вроді маємо цю вниз, ні? На Хрещати, на Майдан? Б'ємо! Так? Б'ємо, нікуди не зберігати. Як? Та я тут б'ємо. Я тут думаю, що ми йшли вверх. Плодилося. Вот мне это делать, потому что мы наши добывать, наши все две разы там проводят. Что? Павел Игорь. Да. По мне, в Штате на стыке двое украинцев не будет. Ну, так, есть. Ой, вот. Я живу. Я ровно живу на 15 квартир. І маю ще, тут маю ще одну, але там ресторанка, бо це якось є. Я живу на 13 ресторанках в зоні. Так. Мала, а ти клас малий. Ну, але ми так на привітанні не жили. Я сів на септицу, не був шокірований. Потім перейшли на корову. То біля дідарства. Де ти йдеш? Той сюди. Дим? Ти маєш і крити? Дим, я чую, що я тут покурю. Курю, я поїду. Чорний, як хмарний. Ти ще тут якийсь шокуватий, блін. Так? Так, ти такий ще виглядаєш, блін, оці фермові змуті. А я ні, на мені одразу видно. Я маю, я такий як мама того типу. Одразу мене, він з Голландії їхав, не знаю, це 3 дні чи 2 дні. До машину гнав, бо був на заробітках. А, який Голландії? В Англії, знаєш? Чи потім в Голландію, і хоч би що, не спав, не знав, що як можна. А то мені таке видно, не став, по морді видно, що.
блін, де я маю тепер заряджати? Я тебе шукати, то всього забудь. Я тебе шукати. Добрі, ти ми їхав набрав, бо там дзвонити. Тут ще там ті, що гроші мають перекинути. Цей голові все переплюнули. Що? Я добре. Так трохи. Де? Куди? Ні, я просто так рахував, що ти бивав, що ти з різного місця де зайшли. Ну, але дзвоню, думаю. Брат мій рідний. Пойдемо спитати мене. Так. А він так само сюди приїхав? Він так само сюди приїхав? Він тут не живе? А? А вони мають, він робить телефони вроді. І тут він приїхав на фірму і їм шеф дав курточку. Там є ліжко, що воно можна нормально зробити. Хіба що я не знаю де. І не знаю, чи він хоче, щоб ми зараз йшли на дві дрести. Зазвало би це трохи крепежу на ніж набрати, правда? Та одну буду туди ставки. А? Ті країнці залізли на хріб та вечір. Що, хіба там не хріб? Ну, а що? Воно коли можна думати буде друге. Якщо полутись. Я не знаю, чи я, блін, прийшу місяць. Хіба? Я ж ти не захочеш. Куди ми? Я думаю, що то... І закраплюся. А я краплю таке. Я просто мене вмучений. Мені прямо відлігло. О, тарабан. Алло! Ми йдемо назад, веде. Ти що? Ну майже, там ще хвилин 20 з цим дензою вирішують, а ти хлопці відпустили. Як відпустили? Перенесли? Так. Та вже не йдіть, бо ви якраз підійдете. Ну не знаю, може ще довше буде, але там все нормально. Є, за тисячу, може більше народу, є. Є, але там наші хлопці, ну, міліція, знаєш. Там нема такої загрози якоїсь, там все нормально. Ну ніхто, хто так знає. Та я б одне... Добре, давай зараз до зустрічі. Блин, я ще тут пусто, що там ніхто не помішає.
bu uzunluk geliyor. На Майдан не їздив, раз діти малі були вдома, 2 роки ми жили самі, жінка не пускала, плакала, блин. А я її тепер просто згадав, каже, що це. Вони мене трохи вдома понастрашували. Бо я не лік, бо я не є, і трохи до справи, до правди я такий трохи дурний, як не вважається, що це так не так. Але а що я буду? Він батя сидів. Як ви той. Техній ходив, він як сам не сіє, розумієш, виграв. На душі паршиво. Ну, нічого не ходить, ну нічого не робить. Нічого не хоче. Ходить же. Ніхто не бачить, бо десь мене тут рахує, жінка доводить. Попіта. Та я ще хочу. Тобто я би був не створився, це би був не поїхав. Ну а я вже таке. Ну, я ще подумав, може, ну, ну, але сьогодні де ви були не поїхали? Вчора тебе був не поїхав, бо було. Ще не попало, бачу, пішов в автобус, було місце. Ти знаєш, вдома ще можна це збити. Так, а де з ким, з троє, то вже проблема. Думаю, не треба тут ходити взагалі. А, ти не знаю. Ну, а як? Хто буде? А я ходив 4 дні чи 5, я вже забув. Я 4, я був там на Майдані, то що знімав, а потім йшов в тату годину, що там годину, там скило трошки. Так. Хто знімав, туди. Так, ще там трохи. Ну там мала, знаєш, дівчина, теж 10 клас. Вона там на Майдані сидить. А от ця мала Соломія. Та не мала. 21 рік. Вона мала їхати. Вона там. Але ви за бізнесом. Ну там обслуговують, там їсти, знаєш, на Майдані насували хтось. Я не знаю, я йду тим на руках, я думаю, як це ці зйомки віддати, бо він не має далі кидати. Ти віддати, як ти тут не забереш назад. Ну що? На мені? Ага, мені треба що? Ну, тобі так, що треба, може писати, може не треба, це не видалять, ось що? Ти що, доходити до мене знімався? Ні, ні, мені то треба, ти що? Вони можуть копіювати. Вони хай скопійовують і роблять.